Під стінами міської ради зранку більше півсотні людей. Перевізники прийшли захищати власні інтереси, а саме змусити владу знову підвищити тарифи на проїзд у маршрутках і автобусах. Головний аргумент – ціни зросли на все. Я маю свій засіб транспортний, я розумію, скільки коштує сьогодні бензин. Давайте знімемо бензин, скажемо, хай буде ціна на бензин 1,50 рубля, на солярку 1,50 рубля. Буде тоді проїзд 2 рубля. Хліб піднявся в ціні 7,45, ніхто, всі промовчали, з 3 рублів так різко став. Сьогодні світло, вже 1,89 рубля для підприємців. Що далі буде? Перевізники запевняють, їхні розрахунки і обґрунтування тарифів на проїзд підтримала і громада. Ми не просимо ніяких ні 4 гривні, ні 3,50, ми просимо залишити вартість проїзду, така як була. 3,53, щоб мешканці міста знали. Просто добиваємося своєї якоїсь справедливої ціни для того, щоб ми завтра не ходили попрошайками по місту і когось просили, дайте нам копійку на то. Ми захищаємо свій бізнес, який ми створили самі. За вимогою членів міськвиконкому, перевізники підготували проєкт відповідного рішення. Проте на розгляд посадовці його не прийняли, бо недотримана процедура. Спочатку начальник управління транспорту, як розробник даного документу, має оприлюднити цей документ, це спочатку рішення, має обговорити, має відділ економіки, управління економіки перевірити розрахунки. Лише тоді можна це питання розглядати на виконкомі і на сесії. Обурені протестувальники пообіцяли, будуть ініціювати відставку міськвиконкому. Кажуть, посадовці замість того, щоб вирішувати проблемні питання в місті, лякають їх перевірками. Залишіть спокій людей, мешканців міста Хмельницького і цих перевізників. Будь ласка, залишіть тариф, який був, а якщо хочете круглий стіл, будь ласка, з'ясовуйте всередині своїх певних тих чи інших повноважень, розбирайтеся з відділом економіки і не будоражте перед людей. І не робіть це політично заангажованим питанням. І не робіть зараз там переліки, ви хочете нас перевірити зараз після того, щоб провести громадське слухання. Отже, поговорили і розійшлися. Щоправда, не одразу. Перевізники вийшли на вулицю, де радилися хвилин 15, а потім заявили – підвищення тарифів на пасажирські перевезення такі будуть добиватися, але тільки у цивілізований спосіб. Ми будемо звертатися до міської влади законним шляхом. Ми будемо ініціювати позачергове рішення засідання виконавчого комітету Хмельницької міської ради на 28 число, на понеділок, щоб воно відповідно прийняло рішення щодо вартості проїзду на послуги по перевезенню пасажирів, відповідно 3,50 в маршрутному таксі і 3 гривні в автобусі. А поки підприємці запевнили, возитимуть хмельничан за тарифами, які встановила міська рада. Рішення сесії вже є підписано. З завтрашнього дня увесь транспорт міста Хмельницького буде працювати за тарифами 3 гривні і відповідно маршрутних таксі і 2,50. Незважаючи на конфлікт і обурення, приватні перевізники пообіцяли більше не створювати городянам ніяких перешкод на дорогах, а в день міста, 26 вересня, працюватимуть для громади безкоштовно. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.